Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні, Господи, правим належить похвала. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Премудрість. Діянь святих апостолів, читання. Будьмо уважні. У той час Петро, обходячи всі місця, прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Там він знайшов одного чоловіка на ім'я Еней, що лежав на ліжку 8 років. Він був розслаблений. Петро сказав до нього: «Енею, Ісус Христос тебе оздоровлює, устань і сам постели собі ліжко». І вмить той підвівся, і бачили його всі мешканці Ліди та Сарону, і навернулися до Господа. Була ж у Яфі одна учениця на ім'я Тавита, що значить у перекладі Дорка або ж Сарна. Вона була повна добрих діл та милостині, що чинила. І сталося тими днями, що вона занедужала й умерла. Обмили її і поклали у горниці, а що Лідда лежить близько Яфи, учні, почувши, що Петро там, послали 2 чоловіків з просьбою до нього: «Прийди до нас якомога скоріше». Петро встав і пішов з ними, і як прийшов, вони його повели до горниці, де всі вдови оточили його, плачучи і показуючи йому одежу, плащі, які робила для них Дорка, бувши із ними, велівши всім вийти з хати. Петро впав на коліна і почав молитися, і, обернувшись до тіла, мовив: «Тавито, встань!» І та відкрила очі, і, побачивши Петра, сіла. Він подав їй руку і підвів її, і, прикликавши святих та вдів, поставив її живою. Довідалася про це уся Яфа, і багато увірувало в Господь.